Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Жодного дня не втрачаємо для України. Щойно говорив з лідером демократів в Палаті представників Конгресу США Хакімом Джефрісом. Подякував йому та усім конгресменам за підтримку нашої держави і особисте лідерство в просуванні нового пакета допомоги Україні. Ми на всіх рівнях взаємодіємо з партнерами, щоб досягти саме того рівня оперативності в допомозі, який потрібен, щоб не лише зберігати наші позиції, але й щоб зривати російські плани війни. Ми ще очікуємо постачання, яке обіцяне Україні. Ми очікуємо саме такого обсягу і ваги у поставках, які здатні змінювати ситуацію на полі бою в інтересах України. І важливо, щоб була реалізована кожна наша домовленість. Все, що дасть і практичні результати на полі бою, і підтримує моральну силу усіх, хто на передовій. В розмові з паном Джефрісом підкреслив, що необхідні системи Patriot і якнайшвидше. Також зараз наші команди України і Сполучених Штатів працюють над двосторонньою безпековою угодою, вже над конкретним текстом працюємо. Мета наша в тому, щоб зробити цю угоду найбільш сильною з усіх. Обговорюються конкретні основи нашої безпеки, нашої взаємодії. Працюємо і над тим, щоб зафіксувати конкретні рівні підтримки на цей рік і на наступні 10 років. Це і збройна підтримка, і фінансова, і політична, і те, що стосується спільного виробництва зброї. Угода повинна бути дійсно взірцевою, яка відповідатиме силі американського лідерства. Я вдячний нашій команді і команді американської сторони за просування з підготовкою угоди. Наступного тижня теж буде достатньо багато міжнародної комунікації і публічної, і непублічної. Пам'ятаємо, що нам має принести цей рік в політичному сенсі. Цей результат з Євросоюзом. Україна виконала всі необхідні умови для реального початку перемовин щодо вступу. І тепер свої зобов'язання має виконати сторона Євросоюзу. Продовжуємо готувати на червень перший інавгураційний саміт миру. І наша команда зараз разом з нею і команди ключових партнерів працюють, щоб саміт став дійсно глобальним. Точно можемо сказати, всі континенти – будуть представлені різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут ООН та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля. Світова більшість повинна примусити Росію до миру, і може це зробити. Саме у червні може початися шлях до справедливого миру. Готуємось і до саміту НАТО, який відбудеться цього літа. Потрібен сильний політичний сигнал. Альянс не має боятися власної сили та ховатися від власних основ. Кожна країна, яка поділяє спільні цінності і готова реально їх захищати, заслуговує на запрошення в Альянс. І наша незмінна вдячність воїнам. Усім силам оборони та безпеки України, кожному і кожній на фронті, на бойових постах, у бойових завданнях. Харківщина, Донецькі напрямки, усі південні напрямки. Дякую кожному солдату і командиру, які роблять все, щоб знищувати окупантів. Це потрібно якнайбільше. За результатами тижня на особливу вдячність заслуговують воїни 57-ї окремої і 58-ї окремої мотопіхотних бригад, а також воїни 35-ї окремої бригади морської піхоти. Відзначу також і наших воїнів-прикордонників, і тих, хто разом з усіма зараз б'ється на передовій, і тих, хто захищає наші прикордонні громади, знищують російські ДРГ. Особлива вдячність усім воїнам спецпідрозділу «Дозор» Державної прикордонної служби України. Також воїнам бригади «Помста»
і дякую за особливі результати штаб-сержанту Олександру Метейку, старшим сержантам Сергію Нестеренку і Святославу Ігнатюку, бригада «Сталевий кордон», головний сержант Іван Коваль, сержант Віталій Микитенко, старший солдат Євген Колеснік. Молодці! Чернігівські та Волинські прикордонні загони, старші солдати Михайло Данилюк та Михайло Мендюк, сержанти Юрій Ромашин та Михайло Середа, а також старший сержант Роман Новик, сумський прикордонний загін. Особливо відзначились солдат Андрій Круть та штаб-сержант Юрій Попков. Я дякую усім воїнам нашого харківського загону, а особливо старшим солдатам Денису Шевченку і Володимиру Шевцову, майору Андрію Кучинському. Пишаюся вам усіма, воїни. Дякую кожному і кожній, хто з України, хто в Україні і для кого Україна єдиний на цій землі дім. Слава Україні!